Це тяжка велика праця, бо ти я вважаю, що мені ні. Вас ні. Ну, ми не маємо ніякої праці. Я настрашився, коли на Майдані оголосила війна, і відчув це надовго. І просто я зрозумів, що одна людина – це галактика, це може все. Ви те, що в момент відчуваєте, це говорите. Я в мистецтві не розуміюся. В мистецтві розуміється час. Знищити генетичний код – нема нації, нема держави, вони будуть українцями. Це означає, ти господар. Я вірю в чудеса. Вітаю. Сьогодні наша харизма – бути з особливою людиною. Чоловіком, якого знають в Україні і за межами нашої держави, який робить дуже багато сьогодні добра для України. І це почалося, напевно, вже з самого Майдану. Така активність, активна позиція привела до того, що кожен день він дуже часто любить говорити: «Я живу, у мене війна». І ви знаєте, це, напевно, ще й для нас всіх спомин, що, на жаль, війна триває. На жаль, кожного дня ми несемо втрати. Але є люди, які своєю працею, те, що вміють робити, своїм часом, дуже жертовно намагаються допомагати всім тим, хто потребує цього. Отож, Левку, мені дуже приємно, що сьогодні у Львові, бо ми в Дрогобичі, будучи, згадували, що якщо спитати, що таке Дрогобич, то це буде церква, це буде Дрогобицька сіль, але якщо говорити про людину, то це буде Левскоп. Як мистецтво допомагає виживати сьогодні? Як мистецтво допомагає сьогодні підтримувати наше військо? І де черпаєте тої енергії? Я знаю, що ви дідусь, що ви батько, що ви маєте особливий досвід, у вас є студенти, ваша ціла школа, ще саме головне, ви ще й науковець. І от нам би хотілося сьогодні поговорити про ті речі, які для вас найближчі зараз. Я знаю, що ви багатогранна людина, неймовірна людина, але от на якихось таких трьох основних речах, які би ви хотіли самі зупинитися, сказати сьогодні, бо нас дивляться різні люди, ми шукаємо цю харизму, а ваша харизма – це доля, це є частина долі України і харизми України. Дякую. Мені трошки смішно. Дуже багато було епітетів, дуже багато, знаєте, ми не можемо казати, дуже хвалити колір червоний, колір зелений, що він зелений, смішно, да? І, знаєте, я просто українець. Я звичайний собі українець і розумію, що є війна. Тут якби вся та патетика, ну ясно, що коли хвалять, це приємно. Коли хвалять, це приємно, ну кожному, так? Да. Дивися, ну я думаю, що це просто трошки по-інакшому. Ну, якби сказати, дуже-дуже давно треба було тільки одну річ. Синьо-жовтий прапор. А далі є по тексту. От є синьо-жовтий прапор, все від кого залежить? Від мене. Нема мене. Це гарно, це що я роблю і що я зробив для України, ну, так? Десь я не люблю слово «робота». Угу. Ти знаєш… Це життя? Це стан… Ти знаєш, ну, як філософи кажуть, якщо ти виходиш в стан, то це вже не робота, ти щасливий. І, ну, я просто щасливий, так, куди я можу… Ну, як… Ну, слово «робота» мені не подобається, просто це слово, дієслово. Ну, це праця, це тяжка велика праця, бо ти я вважаю, ти що… Мені ні. Вас ні? Ну, ми не маємо ніякої праці. Ти знаєш, от коли набирають телефон, що треба на фронті колону, це щастя. І довго будемо це говорити. Коли ти відвозиш ікону, а вона потрібна. Коли ти якусь енну кількість, ну, тільки я. Ну, багато було на прапорах ікон. Так, і прапорах, і все, я сам напрошуюся. Знаєш, от, ми буквально вчора говорили, він каже, нам би так твою ікону, а прапор, і прапор би добре було, знаєш, і чую собі, мене крила виростають. Левко, я в 14-му році, одна з перших жінок, яка їхала на Схід, ми везли прапори з іконами Ісуса Христа, так. І ми тоді вірили, що це буде перемога дуже швидко. На жаль, це дуже довго вже триває. Донька, стоп, знаєш, я настрашився, коли на Майдані оголосила війна, я відчув це надовго. Я, наприклад, знаєш, от я не вірю, що це буде скоро. Знаєш, ну дивися, війна залежить від мене. Перемога залежить від мене, тільки від мене. Знаєш, прапори – честь велика моя, ікони – честь велика, так? А крім мене є Тарас Лужецький, так, Зенон Гавдяк, там величезний список Дрогобича. Це така велика родина, і це честь. Що я з ним. Ти знаєш, для них, ну, це, вони розуміють, що це є зараз війна,
страшна війна. Скільки вона буде тривати, ми не знаємо. Ну, я можу собі придумати щось собі через, там, бо я люблю філософствувати, знаєш. Я вірю в чудеса. Я вже не один раз сказав, що ставались чудеса. Мене навіть недавно хтось осудив, що я ніколи в житті не думав, що буде незалежна Україна. Чудо. Чудо сталося, помаранчева революція, це була революція молоді. Ну, я не міг не бути. Тому що я знаю, як батьки плакали, як батьки боялися, діти поїхали, це була революція молоді. Гідності революція – це було утвердження наше. Це було рай, це було серце. Знаєш, відповідно, це була помста. Війна – це була помста. Знаєш, якщо сталася помста, ну це ми. Тільки ми. Ну я. Я все починаю з себе, тому що все, що робиться довкола, я винен у всьому, якщо стається поряд. Знаєш, але якщо якась от мій стан, якщо я чую, що треба прапори, що треба в тебе, ну, ми почали з бронежилетів, Таня моя, всі на початку ми бронежилети купляли, там виставки продавали. Знаєш, і... Я знаю, ви жили взагалі не для себе, ви жили тим, щоб віддати все останнє. Для себе. Це ваше життя було, такий вибір. Так. Знаєш, мама, нормальна мама, не живе, як би тобі сказати, це стан. Матері, батька, це стан. Це як дихати. Так. Знаєш? Це не робота. І от я сам, я йду по вулиці сьогодні, навіть не по вулиці, йду в тролейбусі, до мене підходять, а в масках, знаєш? Не пам'ятаєте? А ти бачиш, розумієш, що ти не можеш, ну як в масці, так? Знімаю маску, це герой. Я вже бачила на Фейсбуку, вони вже поставили фотографію з вами, вже на вас зустріти, та на вулиці так, вже. Це герої, це госпітальєри. Угу. Це учасники бойових дій. Ну, я думаю, легко, ви навіть якщо надінете маску, вас все одно впізнають. Такий колоритний чоловік, я знаю, що ви, от така дуже цікава, така, що в часі у цьому вже підтримки українського кіно, і я пишаюся тим, що ми долучилися в 8-му скликанні до закону, який дозволив знімати українське кіно сьогодні. Ви берете участь і граєте ролі, різні ролі. Ну, так, ну тут ми запросили. Ну, як цей досвід? Я знаю, що ви навіть і Станою брали участь, що це так вже сімейно жили разом з тими акторами. Ну, це... Для творчих людей це органічно, чи це була якась нова школа? Я би сказав так, ну це маленька честь від Бога. Ну, скажімо, ну, може трошки смішно скажу, я з малечу, фан кіно. Для мене кіно – це все. Кіно – це планета, це якась така... Космос, і так сталося, що я в кіно знімаюсь, але це якась така була посил. Ну, я маса фільмів бачу, маса режисерів знаю, я люблю далі кіно, ретро, дивитися, якісь переглядати фільми, їх аналізувати, ті фільми. Для мене кіно – це дуже багато. Для мене кіно. Я погоджуюся, коли ви говорите про війну, яку ми маємо вигравати, де ми маємо перемагати для міцності Сполучених Штатів, цілий Голлівуд працює для возвеличення країни. Сьогодні ми отримали теж цей шанс, щоб наше кіно, українське кіно, воно, я вважаю, унікальне є, надзвичайне сьогодні, дуже сильно енергетичне. Я знаю Ахтем Сінтіплаєв, які оці останні фільми такі, і багато різних акторів, різних режисерів. Санін так само. Та. Тобто це і сьогодні багато, люди, які творять цю історію, вони допомагають, вони фактично так само працюють, аби ми перемагали, аби не крали нашу історію. Я скажу так, вони інакше не можуть. Оце стан людини, яка інакше не може. І я тішуся з того. А може, Левко, це люди, які так само, як ви, як будь-хто інший, він знає, що його сьогодні праця, якого ви там не любите говорити, оце його та творчість, та його робота щоденна важка, вона потрібна країні. Сьогодні може кожен бути потрібним, тільки він має це захотіти робити. Ну, і ще раз повторюю, не праця і не важка. Це стан. Це може з досвідом приходить, Левко, таке усвідомлення? Ні, це дитинство. З дитинства. Дитинство. Спочатку 70-х. Ну і коли там ще до війни, то в мене не в тому, що я хочу похвалитися, а просто так якби загальновідомий факт, де десь до Майдану, ще далеко, мені сказали, дзвонку диспансера дитячого, є проблема з грошима. Думаю, якщо я Україну чи не можу купити, я тоді зробив 365 ікон. Виставку, заробили гроші. Тобто це просто. Я знаю, це не один майстер-клас, і я відкрию тут таємницю. Дуже багато. Але 365 ікон – це далеко до того, це ще до Майдану.
І це була виставка в Дзизі, і Богородиця молиться, отак молиться. І на кожен день Богородиця молиться. І це, ну, і просто я зрозумів, що одна людина – це галактика, це може все. А коли їх багато? Коли ви згадуєте, ну, своїх друзів з Дрогобича, волонтерську бригаду, це, ну, це місце, це той птил, який захищається, який охороняє. І кожен так мислить. Це Україна. Для мене Україна – це людина. Це одна людина. Це Україна. Я вже давно ізолювався від тих, що не українці. В сенсі я вкладаю в те, що... Я навіть скажу більше, ви дуже реагуєте різко. І я думаю, що не всі вас можуть любити. Та? Якісь такі дуже різкі вислови. Ви те, що в момент відчуваєте, це говорите. Ви не заховуєте, не завертаєте. Ви от як відчуваєте, як живете, так і робите це все. Ну це, я вам скажу, це унікальний дар. Левко, ні, не кожен ні. може собі так дозволити, як ви собі можете це дозволити. Ви розумієте, що я рахую, що... Я виборний. Я думаю, що так, що Бог обирає, він дає комусь таланти і дає якусь певну місію, яку треба здійснити в тому житті. Ну, тут у вас нелегка доля, ну, скажімо відверто. Про долю ми не будемо, але я думаю, тут треба подякувати батькам, бабці, ну і так далі. Які вас формували? Так. А хтось в родині до вас, до ваших братів, я знаю, що і ваші діти дуже талановиті, хтось малював ще? Ні, там, ну, тих... та ні, ну, то, знаєш, є вже якось так... Ну, добре, були сфери культури, наприклад. Вони були українцями, почнемо з того, знаєш, ну, в сенсі, ти розумієш, що я вкладаю? Це, значить, талановитий? Ні, це означає, ти господар. Знаєш, от тут треба дуже зрозуміти, для мене українець, це є... Людина у цього міста, у цій землі, так, і господар. Оце. Ну, ти знаєш, якщо почати там генетичні коди, то там полізуть ці нації, які архетипи, ми, та, все, знаєш, то будемо посміємося. Так? І для мене, от, якщо людина відчуває, що це її земля, то для мене українці, я вкладаю нормально. Дуже-дуже серйозно, до того відношуся в мене дуже до того. Але там малювали, не малювали. Знаєш, дуже важливий момент. Якщо ти тут, от тут, ти є українець, так? І все, що ти малюєш, все, що ти пишеш музику, все, що ти пишеш книжки, все, що ти знімаєш кіно, це ти робиш собі егоїстично. Ти егоїст, угу. Ти розумієш, це ти робиш для своєї честі, угу. Своєї гідності. Знаєш, коли ми починаємо з ким говорити, ну, скажи мені, а що крім честі в нас є? А що крім гідності є? Елементарні речі. Ну, за гідність помирали, і 14-й рік це довів. День 14-й, далеко-далеко перед тим, за честь, за гідність. Бо, знаєш, гідність, вона така штука, ну, нема дорожчого, чим гідність. Я погоджуюсь, Левко, тому що любити свою землю – це означає бути відповідальним. Це брати відповідальність в певний момент часу, ту, яку потрібно зараз. Бо навіть то життя, напевно, на Майдані, та, як ми вже говорили, що інформацію так, про війну отримали на Майдані, так, та, що тому, починається війна. Це було страшно. Окупація Криму. Я пам'ятаю цей день, темний намет, і тут сказали, що війна, і пішли ці... Ну, як то погана інформація, неправдива, так? Я до смерті не забуду, сидять люди, і кажуть, Харків взяли російські війська. Це на Майдані, це в наметі. І вже дзвонить при мені чоловік до дочки в Харків, тільки дай, все, втікай, бо там вже російські танки в Харкові. Ну, це готувалися, це ж дуже було. За 100%. Ти розумієш? І от тут почалося, ну, ми так сидимо і розуміємо, почалося. Ні, я пригадую, ви на початку розмови говорили, що от, розумілося, що інколи Боже проведіння, яке змінює історію, тобто ніби заплановано захопити, знищити, а тут стається щось інше і ми врятовані. Та? Тобто впродовж цього життя це такий порятунок, це чудо. Знаєш, настільки було прозумбовано всіх, що якась така там російська армія, така сильна, а стали хлопці зупинити. Ви правильно говорите. Ви говорите про силу одної людини, яка довкола себе творить цілу армію тої сили. І знаєте, для нас важливо, щоб ми, от, навіть переглядаючи цю харизму UA, різних харизматичних людей, спілкуючись з ними тут, ми формуємо думку про те, що всі щось зможуть. Кожен, хто буде братися відповідальність на себе, щиро вірити, любити, так, робити країну, йому буде вдаватися. І Левко – це приклад того, що можна через все життя пронести ту таку непросту свою ношу, але яка інколи є дуже приємною, позитивною, як він каже сьогодні і жартує, напевно, що це легко, він так живе.
Але я знаю, що ця волонтерська робота робила дуже багато корисних речей, правильних речей, гуртувала різних людей. І ці ікони, особливо, я знаю, що ця робота ще окремо і так реставраційна ведеться. Я знаю, що у вас є дуже багато і наукових праць. Тобто у вас така є пропаганда всього українського, але дуже, я би сказала, ну так гонорово. Ви хочете зайти в науку, ви хочете показати саме ту ідентичність українську, ту харизму, напевно, ну ви раніше почали про неї говорити, ніж ми почали знімати передачі, аби розповідати про людей. Я не, з неї не хочу заходити, я в ній давно. Я в ній давно. Справа, ну я це придумав, так? І, ну, навіть ті книжки, які мої вийшли, і праці. Да, ну, тут почалась війна, я трошки відсунув. Ну, розумієш, не можна в момент війни, скажімо, там... Ви робили те, що було потрібно державі, так? Мені. Бо ви це держава. Ну, я трошки зараз вертаюся до науки поволі. Ну, не казав би, що там різко, якщо завтра ікони малювати, буду ікони на фронт малювати, якщо буде хвилинка часу, я буду писати книжки. І тут є така одна штука. Знаєш, що таке для мене наука? Це тяжко. Не малювати, не їздити на схід, на фронт. А тяжко, тому що десь щось я і мушу робити. Представляєш? От ти казала, робота. Так от собі скажу, науку, це в мене робота. Не, все інше ні. Чому? Тому що от то, що я роблю, це є утвердження феномену української національної культури в контексті національних культур. Що це значить? От зараз Любов поклич на вулиці, там, каже, прийшла японська виставка графіці, прибігла, і кажу, а там немає японського. Знаєш, а чого там, там піцезана за кост? Ти все, ти представляєш, який ти мудрий. Африканська скульптура, то там за кост піцезана, чи під когось. А що ти хотів африканську культуру? А ти хоч би зрозумів, який феномен є українська культура? Національна українська культура, сучасна. Вона має еволюцію, вона є утвердження, генетичний код. Все, всі австріяки, всі, хто в нас тут були, росіяни, там, радянські, в першу чергу вбивали генетичний код. Знищити генетичний код, нема нації, нема держави, це вже перекоте поле, це є пустиня Сахара. Якщо ти не знаєш своєї культури національної, якщо ти не знаєш взагалі нічого національного, ти є пустиня, ти нікому не потрібна, взагалі ти не потрібна, і ти щезаєш, просто тебе вже нема. Але в нас таки багатюща культура, ще з язичництва, ще з давніх часів, еволюція потрясаюча. Ну, тут знаєш, якби не хочу нікого винити, але всі ми так, як виходить, візантійська прекрасна, російська прекрасна, італійська прекрасна, українська, дивиться на мене. Ну ти Рагуль, бик, я йому кажу, ти Рагуль, ти не знаєш, що українська національна культура дивиться. Шептицький робив, направляв в Європу наших художників вчитися і знаходити себе. Вольчук зробив революцію колосальну. Повно наших художників цілі перевороти зробили в світі. В світі. Розумієш? Ми не знаємо. Ну, ми навіть робили виставку Василика, не Василика, а Береговська відмалював в Канаді, і от була виставка у Львові, дуже така потужна, де, власне, українське, тих, хто виїхав, шукав по світах, але позбиране було докупи показати, що тих 20 художників світових – це українці. Ті українці, які збагачували культури, власне, інших держав. Не так. Митець не збагачує культуру держав. Він утверджує світову культуру. Ну, я вже от повторюся ще раз, як дуже Курило, часто. Курило, здається. Ну, Курило я добре знаю, звісно. Десь Курило. Ну, тут не в Курилі була справа. От банальну річ скажу, добре? Перша половина 20-го століття світового рівня художники – це українці. Архіпенко, Енді Вархол, Малєвич. І буду далі перечисляти, а список піде далі. Така була Екстер, моя любима художниця, яка порвала Париж тими своїми театральними роботами. Взагалі є світового рівня художниця, так? Каже, що ну, в Парижі замахала розповідями про Петраківку. Знаєш?
на основі Петриківського розпису зробили переворот в театральному мистецтві. Знаєш, от є такий Дмитро Горбачов, ну, знаєш, може ще живий, не знаю, йому 10 тисяч дав тих всіх шевченківських разом премій, коли він на початку 90-х видав книжку «Український авангард». Я би просто заставляв всіх вивчити на пам'ять. Чому? Там не тільки були картинки, а там були їхні роздуми, їхні такі, знаєш, от що художник говорив. А я кажу, я прийшов на селі, а там хата розмовомазу, а така хата така цікава. А вона така, отакі. Вони пояснювали, напевно, так? Так, вони говорили, чому. От я питаю, чому так малює? От, ну, будемо багатьох перечисляти, багатьох, навіть от Таню, ну, вивчала культуру. Ну, ви входили, ви входите в десятку іконописців України, Та ні, мені то так, знаєш, спокійно, так? Я до того ніяк не відношуся, знаєш. А чому? От ви готові говорити про учнів своїх? Я підскажу сакраментальну фразу, добре? Я в мистецтві не розуміюся. В мистецтві розуміється час. Знаєш, пройшло 100 років, так? Якщо кажемо, Бучук, Сусенко, Бацманюк. 100 років пройшло. Хай про сучасних львівських художників скажуть через 100 років, не скажуть, той кусив під того, а той Візантію робив, а той пост візантійський. Ну добре, ми робили пост. Що скажуть через 3 роки про Лева Скопа? Ні, дивися, мені там якось дофіє. Знаєш, та ні, так десь через. Ну Лева Скопа є багато. Дивися, так, мене всюди багато, мене взагалі всюди багато. Ти знаєш, я до того так спокійно відношуся, так дуже спокійно, так, в мене є війна. Час визначить, хто є хто. Хто ну, поет, Лево, хто дивіться, через 100 років, я думаю, що ні ти, ані ми разом не зможемо говорити про те, що про нас скажуть. Я але, спокійний. Ти знаєш, що? Так мені то Лев Скоп зараз спокійний. Він спокійний за те, що через 100 років, я думаю, що про нього все одно згадають. Стоп. Дивися, мені, от чесно тобі кажу, все одно, чесно. Дивися, от я ще раз кажу. От взяв, намалював ікону, відправив на фронт. От зараз такий сигнал поступив, що треба щось там купити, машину бойову, а ми зараз маємо там щось зробити, треба ікони, так? Треба прапор. Так? Оце моє життя зараз. Мені хоч байдуже, що було вчора, байдуже, що буде завтра. Мені байдуже, навіть, що про мене говорять. Знаєш, ну, так якби часто мене дуже критикували, що все я роблю неправильно і всяке таке, знаєш. Я до того так філософськи відношусь, що ти пташка літаєш, а там щось від таракани бігають. Знаєш, ну бігають, ну вони там щось б'ються, щось кричать на тебе, там добре, хлопчики, таракани, там бігайте, що і там. Ну, я не хочу нікого образити, так? Можете робіть. Це ваше. Краще, ніж я, так? Я завжди кажу, мені кажуть, твої погані ікони зроби ліпше, дивиться на мене. Напиши музику, напиши вірш. Мені кажуть, я от вірші пишу, кажуть, напиши, ти не так вірші пишуться, а напиши, дивиться на мене. Що ти дивишся? Та ти ж знаєш, як вірш треба написати. Зроби краще. Ну так, але мене навіть, мене, знаєш, мене абсолютно не цікавить моя якість того, що я роблю. Абсолютно мене кількість цікавить. Угу. Треба на завтра 30 ікон на фронт. Треба завтра продати 20 ікон, щоб купити щось там. Енну. Ще далі війна йде. І ми розуміємо, а є поранені. О, війна не тільки тому, що коли вона закінчиться останнім постером, а скільки буде, як там, посттравматичний синдром. Це 20 буде років. Знаєте, як страшно? Читаєш сьогодні в Фейсбуці, помер воїн. Просто там той помер. Ми ж навіть не знаємо, що помер. Може, моя вина в тому. А скільки здоров'я втратили? Ти розумієш, чим справа? Ти розумієш? Помер. Чому? Моя вина. Моя вина, що він помер. От в мене просто дуже родина прекрасна, тих волонтерів. Ну, я не люблю навіть того слова волонтер, я не люблю патріот, я багато слів не люблю. Просто а не чому? Тому що я не знаю, що це значення. Значення не знаю. Чи можливо значення до яких притуляли? Українець або не українець? Я ділю, українець або не українець, а далі це вже йдуть якісь ярлики, не зрозуміли. Ні, ну це не в образу. Комусь подобається, добре. Просто українець або ні, ну добре. Ну, якось... Це унікальна теза. Це означає жити в Україні, не означає бути українцем. І напевно тут Лев дає відповідь на те, що бути українцем, це означає діяти. Це означає сьогодні бути... творити історію, бути відповідальним, бути співтворцем своєї держави, своєї сім'ї. І нести цю відповідальність заради того, щоб жити в країні, щоб це життя було і інші мали можливість жити.
Це не проста річ. Ми сьогодні, напевно, вперше за кілька випусків нашої харизми говоримо на якісь такі дуже речі. Я би не казала, що вони тут творяться зараз. Вони десь так в повітрі, і, напевно, в всіх тих думках людей, які обдумують, що сьогодні відбувається в Україні, про це думають, говорять. Ми сьогодні собі так вільно розмовляємо, бо, напевно, знаємося вже давно і знаємо, як можна робити. Навіть коли ти не віриш, що це може статися, ти можеш зібрати там півмільйона гривень для того, щоб допомогти реабілітовувати хлопців. Бо це зараз потрібно твоїй країні. Я знаю, що ви з Танею зібрали там понад мільйони грошей, хоча самі ніколи не розкошували і ніколи не прагнули собі чогось. Чому я не розкошував? Ми сидимо, ми красиві. Ми класно, супер, та, ми купили добру львівську каву. Я погоджуюсь, Левко, що це речі, які, скажімо так, треба жити сьогодні і бачити, відчувати це щастя. І тому я казала, що харизма – це не просто успішні люди, це щасливі люди. Люди, які можуть мати щастя від того, що посиділи, поспілкувалися, побачили один другу, як цей військовий, який сьогодні зустрів Левка, сфотографувався. Я бачу, як в соцмережах гордяться і Левком, і військовим хлопцем, який знайшов рідну душу. Я знаю, що і дівчина ще була, власне, там цікаво. І вони двоє гарні, молоді. Я сподіваюся, що в них народяться діти, і вони так само будуть жити в країні вже мирні і безпечні. Але от все одно, якби зараз Лев Скоп не хотів приховати всі такі, якісь такі речі, якісь болісні, все одно я розумію, що це праця. Це постійна праця людини, яка всю свою душу, таланти, вміння вкладає в цю роботу. Навіть тобі так буде. Ну, воно є так, Левко. Це не праця. Я просто знаю, скільки докладається багато зусиль, щоб навіть про церкву Юра, про Гобичі знали, весь світ знав вже. Отаку дивися, я прокидаюся, беру гонту і молюю, навряд любові. Ти що, молитва? Це як молитва? Тож молитва праця, до речі, то чи молодчинка? Молитва праця? Молитва – це праця. Для мене для Бога. Ні, для мене стан. Я заходжу в Петра Павла, в гарнізонний храм. Це неймовірний храм. Ясно. Він притягує людей, так. І оці, які там правлять зараз, вони, так. Я скажу вам відверто, на 9 годину ранку там неймовірний спів. І таке враження, ти кажуть колись на хори, та я там, то вище на небі, десь там до неба йти, так? А ти приходиш в храм, переступаєш поріг, і він стає тим небом. Я знаю, що зараз для багатьох людей в Україні храми стали тим місцем, де вони приходять, і там їм безпечно. Там вони відчувають спокій. І це, напевно, добре, бо воно тримає. Воно тримає, дає силу. Ну, у кожному свій храм, так? Мені щось страшно подобається Петра Павла заходити, коли нікого нема. Тобто масковий режим сьогодні і пандемія дали можливість простору? Ну, якось так, якби і масковий, і не масковий, заходжу собі, сів куточку, помолився. Ну, і деколи ми там прощаємося з воїнами. Так, на жаль, Левко, я скажу відверто, я коли виходжу і там бачу очі Андрія Соколенка, це героя України, і пані Валентина, його мама, вона коли телефонує на всі свята, на всі якісь такі дні, просто подякувати. Я тішуся, що чую її голос, бо я розумію, що це вже вік, але, тобто, от ця алея, яка там стоїть з Небесної Сотні, і тих, хто для нас дав можливість навіть сьогодні тут сидіти і спілкуватися, насправді це така наша така якась трагедія чи історія наша життєва. Борг. Це Господь. Борг. Ми маємо його віддавати. Так. Що далі? Які плани є на майбутнє? Що робити? Ні. Я знаю, що зараз Лев поїде до Марічки, до своїх внуків, і вони собі будуть гарно спілкуватися про якісь дитячі книжечки. Дивися, планів нема. Нема? У мене взагалі планів нема. Так, будуть Марічка, буде Дрогобич, будуть волонтери, ті слова такі. Я не люблю, це буде родина. Дрогобичі, вони мене чекають, вони тішаться. Просто приходять воїни, просто ми спілкуємося. Ми не робимо якісь зумисних зустрічей. Просто не беруть телефон, просто приходять. Ну, ти розумієш, оце той момент. Левко, я скажу, що сьогодні у нас теж не дуже планована зустріч. У нас теж вийшло майже випадково. Я знаю, що ви у Львові, вас можна було схопити. І кажу, приходьте на Михальчука 4. Давайте будемо говорити про ту харизму. Це все в житті так складається? Чи ви так живете? Так, це нормальний стан. А ти завтра не береш телефон, я прилечу. Чому? Тому що нам це... Ми не можемо інакше. Ми не можемо, тому що, очевидно, щось і від нас залежить.
знаєш. І той момент, що ми зараз сидимо, це теж дуже важливий момент. Ну, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Раптом хтось так собі нагадає, що має генетичний код. І ще щось таке, десь так, може, де втомлений був. Може, не так склалося в нього житті. Він собі так подивиться на нас, і так собі так стане. Я хочу бути з ними. Ми його не просимо. Ми нікого не заставляємо. Ми не провокуємо нічого, так? Але просто хтось побачить наші посмішки і зрозуміє, що є війна, і перемога тільки від нього залежить. Це буде допомагати? Ти знаєш, що це допомагає. Чи це змінює людей? Ти знаєш, що? Я думаю, скоріше інакше нагадує. Ну, люди не міняються. Але часом таке буває, людина втомлена, так сидить, щось там особисте життя, щось там в нього щось не так сталося. І тоді він подивився, але на людина здобуває, ми з тобою красиві, так? І ми так от живемо. А людина думає, може мені теж таким стати красивим. Боже, якби це було добре, Левко, якби всі люди захотіли бути добрими, щирими, гарними. Тоді ми не потрібні нікому стати. Ні, я думаю, що для всіх хватить роботи. То не робота, а тепер ти робота. Ну, я називаю це робота, тому що... Я є кіт, який сам по собі, я нічого не роблю, я кайфую, я ходжу, як кіт туди-назад, знаєш? Левко, що побажаємо? От зараз на закінчення, що ми побажаємо наше? Може надихнути людей, щоб от як вони можуть допомогти? Може хтось хоче долучитися? Всіх запрошую на майстер-клас, який ми скоро будемо очолювати. Хто хоче навчитися класно малювати, майстер-класи будуть платні, гроші підуть на армію, добре? Супер. Ну я успіх гарантую. Оксаночка. Я знаю, що навіть успіх, тих, хто... буде? Я знаю, що Лес сказав, що будь-кого можна навчити малювати до рівня успіх? Світового. Котику, як буде успіх? Багато хто казав, що він зцілився, що він, от він щось отримав. Тобто це... Так, я хочу сказати, що от ангели, які розпочав Лев Скоп малювати в ще в Феніксі з воїнами, а далі просто різні люди, які сьогодні співпереживають, живуть в Україні, вони малювали ангелів. Так от багато хто сказав, що після малювання тих ангелів це спогад на все життя. І давайте ми будемо жити... Скільки хочуть далі. Так, не спогадами. Будемо це творити, робити, так. Переходити нові етапи, можливо таки стати... Ще залучимо ще інших людей. Залучимо інших, хто хоче. Тому ми сьогодні оголошуємо, що будемо у Фейсбуку і пан Лев, і ми так само, і на мережі захисту національних інтересів АНС, будемо оголошувати про такі збори, зустрічі, де пан Лев Скоп зможе передати нам свої вміння, таланти, аби ми трошки доторкнулися до цього, можливо, пройшли реабілітацію, але ще й паралельно допомагали і ту основну його місію, яку він сьогодні здійснює, допомагає воїнам, через нього змогли це здійснити. Отож, до наступних зустрічей оголошуємо новий майстер-клас і будемо малювати те, що хто захоче, але, те, скажи, хто відчуває. Але скажи, всі класи малюють, то точно. Але те, що всі вийдуть художниками європейського світового рівня після цього, це 100%. Лев Скоп це гарантує. І Оксана Юринець.